Росіяни випустили по правобережжю Херсонщини 12 керованих авіабомб напередодні. За даними обласної військової адміністрації, були влучання в Херсонському районі та трьох селах Береславського району. Також під вогнем опинився сам Херсон. Пошкоджені оселі, будівлі транспортного і харчового підприємств. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», з нами на зв'язку. Пане Сергію, добрий ранок. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги. Ми сподіваємося, він таким є, попри неспокійну ніч, особливо для південних областей. Відбої пролунали в Миколаївській, Херсонській областях. Запорізька область залишається червоною. Це означає, що небезпека не минула для мешканців Запоріжжя. Дайте, будь ласка, характеристику цієї ночі, пане Сергію. Ніч дійсно була напружена, якщо, скажімо так, щодо Одещини, зокрема, то була певна оперативна пауза щодо обстрілів. Розуміли прекрасно, що ворог накопичує відповідні ресурси для того, аби атакувати, перш за все, припортову інфраструктуру, тому що той зерновий експортний коридор і маршрут, який прокладений Україною, відповідно, за допомогою наших союзників і партнерів, він діє, він сьогодні показує на цьому тлі цих постійних атак на півдні непогані результати. І, власне, наприклад, за обсягами ми вийшли на рівень травня-червня нинішнього року, коли Росія була ще присутня в зерновому коридорі, то, звичайно, ворогу, м'яко кажучи, це не подобається. Він намагається тиснути, намагається тримати в напрузі, перш за все, систему протиповітряної оборони, взагалі систему оборони півдня нашої держави, тому і атакує, і балістикою, перш за все, ну і, власне, тут на півдні дуже часто використовуючи шахети, дрони, камікадзе. На сьогодні це певний пріоритет для того, аби наносити удари. І, власне, сьогодні вночі ворог це зробив по відношенню до Одеси, Одеського району, Білгород-Дністровський район також був під загрозою. Попередні дані, наскільки мені відомо, це дані Сил оборони півдня нашої держави. 9 шахетів були знищені саме над Одещиною. Щодо влучань, поки що інформації немає. Сподіваюсь, вона і не з'явиться. І будемо дякувати силам протиповітряної оборони за те, що відбилися вчергове. Готуємося до наступних атак. Це війна, ми це прекрасно розуміємо. Абсолютно. І якщо говорити про південні області, так само хочеться сконцентруватися на Херсонщині, так, адже зараз активно обговорюється і бойова робота на лівому березі Херсонщини. Що вам про це відомо, що можете повідомити? І знаємо, що повідомляють, зокрема, про те, що росіяни починають на тимчасово окупованих територіях цієї області активно мародерити. Чи означає це, що вони готуються до бігства, чи це просто, знаєте, така відмінна риса цієї армії, цієї не до країни? Ну, що стосується бойової роботи підрозділів і сил оборони нашої держави, то, на мій погляд, вона взагалі не має обговорюватися на будь-яких напрямках, або це Херсонський, або це Куп'янсько-Лиманський, і будь-який з інших, де тривають важкі бої, зокрема. Що стосується лівобережжя нашої держави, то ситуація залишається, по-перше, гуманітарна, дуже складна, тому що ворог дійсно насильницькими методами проводить і фільтрацію так звану. Сьогодні вони, до речі, говорять, я вам назву це слово, проводять певні консультації. Консультації – це коли озброєні люди заходять до помешкань тих, хто ще є на лівобережжі, ну і починають проводити відповідну свою роботу. Вона далеко не лише пропагандистська, вона також є психологічним тиском на те, аби виявити учасників партизанського руху, учасників українського підпілля, яке досить активно працює, в тому числі, на лівобережжі нашої держави. Ну, а щодо мародерства, то мені важко назвати ті підрозділи, які є постійними мародерами, а без винятку це фактично усі росіяни, то назвати їх навіть армією, язик не повертається. Воно продовжується, це мародерство, таким, як воно було від початку тимчасової окупації наших земель, саме на лівому березі. Я не знаю, що вони ще можуть вивозити, але ті дані, які надходять, то наступним кроком і останнім це буде намагання вивезти українські чорноземи. Пам'ятаємо в історії, чим це закінчувалося для окупанта, хто це намагався робити. Впевнений, цього разу буде і те саме. Щодо там жестів доброї волі і всього іншого, поки така тенденція ми не бачимо її, але я впевнений, що дії Збройних сил України саме до такого результату і приведуть. Але це буде не жест доброї волі, це буде якраз результат бойової роботи Збройних сил України.
Пане Сергію, про роботу з посилення протиповітряної оборони хочу запитати, наскільки кількість мобільних вогневих груп можна корелювати із певною успішністю роботи на прикладі тієї ж Одещини? Ну, якщо їх стає, наприклад, більше, то від цього гірше точно не буде. Є відповідні документи, є відповідні, наприклад, і указ президента України, який ввів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони. Мова йде там про підсилення охорони об'єктів енергетичної, наприклад, інфраструктури і так далі, тому подібне. Тобто це шлях до збільшення кількості тих мобільних груп, про які ви говорите. Ну і, власне, міністр оборони України теж говорить про те, що ця робота і ведеться, і вона буде прискорюватися, тому що це ефективний спосіб для того, щоб, наприклад, боротися шахедами. Ми це бачимо кожної ночі, коли ворог намагається атакувати не лише Одещину, Миколаївщину, та й взагалі інші регіони нашої держави. Так що це абсолютно вірний шлях, і долучаються до цього досить багато людей. Це добре. Атакують вони, зокрема, і на інформаційному фронті. Від початку повномасштабної війни чимало фейків запускають, ми ж їх розвінчуємо, але цікаво, чи помічаєте ви, можливо, зміну риторики, можливо, появу якихось нових фейків напередодні військової зимової кампанії? Ну, по-перше, це постійно так розповсюджується інформація, скажімо так, періодично хвилями про те, що начебто є певні регіони нашої держави, які захищені максимально, якраз мова про засоби і сили протиповітряної оборони. А от Одещина, ви знаєте, що постійні атаки у нас відбуваються, тут все-таки не допрацювали. Звичайно, фейкова інформація, тому що, ну, по-перше, лише вище військово-політичне керівництво держави знає, що, як, де розподіляти і які сили і засоби застосовувати саме в обороні певних регіонів. Ну і, власне, ми знаємо про те, що підсилення саме нашої протиповітряної оборони в Україні буде проходити по різним регіонам, ці процеси будуть відбуватися. Про це неодноразово заявляли і наші керівники, починаючи від президента України, Верховного Головнокомандувача. Ну і, власне, про це говорять також і наші командири, і міністр оборони також. Так що з цим все зрозуміло, як кажуть, з цим розібралися. Всі фейки розвінчаємо. Пане Сергію, на жаль, вже обмежені часом, але ми дякуємо вам за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на зв'язку.